Сьогодні відзначається День Національної поліції України молоде професійне свято служителів правопорядку. Це одне з нових державних свят і професійних свят України. Воно з'явилося в національному календарі 9 грудня 2015 року. У відповідному указі президента України номер 693, в якому врахували ролі і значення національної поліції України у виконанні завдань з охорони права і свободи людини, протидії злочинності, підтримці громадського порядку, безпеки Україна, держава, в якій повага до думки та запитів суспільства, є одним із фундаментальних пріоритетів на національну поліцію Укладені надії, що у виконанні своїх обов'язків вона буде стійка в нетерпимості до процесів корупції, прозоріша і проста, справедлива, ефективніша і відкрита для українського суспільства. У цей день редакція телеканалу М-студіо приєднується до привітань на адресу всіх, хто бере участь в якісній роботі національної поліції України. Дякуємо, що щодня бережете наш спокій та стоїте на варті правопорядку. Бажаємо вам високих професійних досягнень, широкої громадської поваги та успіхів в роботі.